Тим часом Петро Порошенко заявив, мінські домовленості можуть бути цілковито зруйновані псевдовиборами на непідконтрольному Донбасі, які бойовики планують на 18 жовтня і на 1 листопада. Зранку президент несподівано зізвав засідання військового кабінету. Головною темою стала демілітаризація Широкиного і посилення бойовиками обстрілів. У зв'язку з цим Петро Порошенко наказав створити додатковий план оборони. Ми сьогодні маємо чим захистити державу. Є додаткові пости, додаткове обладнання, яке на сьогоднішній день значно підвищує ефективність використання фортифікаційних споруд. І нам треба на сьогоднішній день чітко визначити план посилення оборони на випадок ескалації конфлікту.